За що спецпредставниця США Пенні Пріцкер розкритикувала Зеленського? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати заяву Пенні Пріцкер, спецпредставника США, яка відправлена сюди з певними перевірками, певними бізнесовими функціями і якимись функціями, про які ми насправді не знаємо. Власне, спілкуючись з «Європейською правдою», Пенні Пріцкер сказала, що вони обговорювали нове призначення голови Рахункової палати, і вона дала зрозуміти в розмові, що вона незадоволена, і Сполучені Штати, і Велика Сімка незадоволені цим призначенням, яке відбулося без проведення всіх реформ, без проведення належних перевірок. І це досить цікавий сигнал, зважаючи на те, що будь-які перевіряючі від Демократичної партії США, вони завжди старалися показати якийсь такий певний позитив, постійно наголошували, що чогось там не знайдено, слідів корупції не знайдено, слідів того, що зброя пішла не туди, не знайдено і так далі. Тут, в даному випадку, попри загальну задоволеність, таку вставку зробили. І, власне, це зробила пані Пріцкер не просто так. Чому? Тому що головою Рахункової палати призначено Ольгу Піщанську. І Ольга Піщанська – це не просто якийсь кандидат, а це людина, яка є своєю, умовно кажучи, для сім'ї Зеленського. Ну, якщо говорити, що колись була сім'я Януковича, то зараз є сім'я Зеленського, куди входять там брати Шефери, там ще хтось входить. Але це вже інше питання. Так от, вілла Зеленського, яка коштує там майже 4 мільйони євро в Італії, вона оформлена на рідну сестру Ольги Піщанської, до прикладу. Коли Ольга Піщанська йшла на державну службу, а вона 3 роки очолювала Антимонопольний комітет України, то всі свої бізнес-активи вона записала на Шефіра, який є бізнес-партнером Володимира Зеленського, співвласником 95-го кварталу і особистим помічником Володимира Зеленського. Тобто, наскільки вона близька. Ну і, власне, 3 роки на посаді голови Антимонопольного комітету, а монополії, я б сказав, в Україні тільки розросталися, цвіли і пахли. Тобто, фактично, ніякої боротьби з олігархічними чи корпоративними монополіями Ольга Піщанська не проводила. Чому ж так? Чому ж її зараз відправили на Рахункову палату? Причому саме зараз? Адже повний склад Рахункової палати відсутній вже, мені здається, чи з 20-го, чи принаймні з самого початку 21-го року. Ми не мали повного складу і, відповідно, чому саме зараз так спішать? А ситуація дуже проста. Рахункова палата – це єдиний орган, в чию компетенцію, відповідно до конституційних прав та обов'язків, належить перевірка всіх державних органів, в тому числі військових закупівель, Рахункова палата має безпосередні повноваження на це. І тому Зеленський, чи точніше Єрмак, поспішили саме зараз, і навіть не в минулому році, а зараз. А чому? А тому що в Сполучених Штатах Америки вже повним ходом йде підготовка до наступних виборів. І якби вони просунули свого кандидата, такого свого вдоску кандидата, для того, щоб унеможливити будь-який реальний аудит, реальну перевірку там тих самих закупівель, і така перевірка, наслідками якої мали б ставати відкриті кримінальні справи, то США могли б якось відреагувати. А зараз виходить, коли Байден займає позицію, що для електоральну позицію, не фактично, а електоральну з приводу допомоги Україні, хоча розміри тієї допомоги явно не такі, які мали б бути за Будапештським меморандумом. Фактично, сірий кардинал Єрмак протягнув призначення Ольги Піщанської в час, коли Байден є заручником передвиборчої гонки в Сполучених Штатах Америки. І коли, знову ж таки, вони спробували, вони, я маю на увазі, команда Зеленського тире Єрмака, спробували відновити в якийсь спосіб спілкування з тими ж самими республіканцями. І це такий, насправді, хитрий і достатньо тонкий підкилимний політичний хід, з одного боку, розуміючи, що повністю не зможуть на нього відреагувати. З іншого боку, я думаю, що раніше чи пізніше за нього прийдеться, власне, розплачуватися. Але що тут ще хотілося б згадати саме в цьому контексті?
Ми можемо згадати, як призначали голову ДБР. І в результаті ДБР очолила людина, яка повністю пов'язана з Єрмаком, підконтрольна Татарову. Проте тоді ж створили комісію, комісія по відбору, туди входили незалежні експерти нібито, туди входили міжнародні експерти. І ніби зробили баланс 50 на 50, 50 від влади, 50 від міжнародних. Але потім дуже цікавий такий фінт вухами на рівні різних процедур, на рівні відбору просто неугодних кандидатів було зрізано, і їх не пропускали в наступний етап, чи на межі не пропускали, чи там, знаєте, в деяких місцях різниця плюс-мінус 1-2 бали на виконання якогось конкурсного завдання може відіграти ключову роль. І я особисто знаю людей, дуже достойних людей, які на цій посаді могли б принести велику користь, які не бояться ніяких, скажімо так, великих гаманців. Але їх зрізали під час конкурсу, а міжнародні партнери просто спостерігали, як це все відбувається, і дивилися на ці всі фінти вухами від Єрмака тире Татарова. І ось, власне, зараз відбувся такий черговий фінт, проте підкреслюю, це вже Рахункова палата, і це єдиний орган, який мав право проводити будь-який повний облік, аудит, розслідування стосовно будь-яких закупівель і бюджетних витрат будь-якого органу. І державних органів звичайних, і військових. І в даному випадку фактично бетонується в певних сенсах узурпація влади. Адже навіть зараз, насправді, маючи матеріали для готової кримінальної справи за деякі речі, там от, до прикладу, за блокування роботи Конституційного суду, яке здійснив Зеленський, для того, щоб Конституційний суд не скасував антиукраїнського розпродажу землі і надр. Навіть маючи ті матеріали і аргументацію, а куди звертатися, якщо всі органи контролюються своїми людьми? І чи будуть вони проводити розслідування? Якими можуть бути результати того розслідування? Ну, це окреме питання, і колись ми його окремо, власне, будемо висвічувати, але в цілому ситуація от така. Ну і я надіюся, що трохи пізніше, трохи згодом, реакція західних партнерів на такі всі фінти вухами Єрмака тире Зеленського чи Єрмака тире Татарова, я навіть не знаю, хто тут більше постарався, що вона, власне, спрацює. От така інформація. Дякую вам всім за увагу. Прошу підписуватись на канал, підписуйтесь на ще один мій канал «Мукачов Назар». Вподобайте, коментуйте. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую і до наступних зустрічей.